Давайте розберемося, як обирають ортопедичне взуття для дитини. Головне – це зручність ортопедичного взуття, ефективність і щоб воно відповідало розміру стопи. В ефективному ортопедичному взутті постановка стоп дитини вирівнюється. Задник в сучасному ортопедичному взутті в міру жорсткий. Важливо, щоб взуття відповідало розміру стопи дитини. Рекомендований запас по довжині – від 5 до 10 мм. Взуття має добре фіксуватися на стопі. Ідеально, якщо відразу під час примірки дитині комфортно в новій парі. Допускається легкий дискомфорт в перші дні носіння, але в подальшому ходити у взутті має бути зручно. Підсумуємо. Ефективність, зручність і вірно підібраний розмір – ті критерії, на яких повинні зосередитися батьки, щоб вибрати ортопедичне взуття для дитини. Окрім вирівнювання, за допомогою взуття стопу потрібно тренувати. Робити вправи. Ходити по різноманітним рельєфним поверхням.